на Львівщині виявили випадки безсимптомної пневмонії. І про це детальніше ми будемо говорити із Наталією Іванченко-Тімко. Це генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Наталію, добрий вечір. Вітаємо. Добрий вечір. Отож, чи правда те, що зараз діти на Львівщині почали хворіти на пневмонію, яка, скажімо так, дивна за своїми симптомами, адже проходить, ну, от якась тавтологія виходить, але безсимптомно, і розвивається, на жаль, досить швидко? Я керую Центром контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Ми отримуємо інформацію від лікарів, якщо вони ставлять діагноз інфекційної хвороби і скеровують відповідно екстрене повідомлення. Так формується статистика. Зокрема, за останній тиждень, який ми рахуємо кожен тиждень від початку року, він був 18-м, навпаки, на Львівщині спостерігається зменшення число звернень по медичну допомогу і дітей, і дорослих з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції. Зокрема, ми порівнюємо завжди цю цифру з епідемічним порогом, і за останній тиждень кількість хворих є нижчою на 17% за підпорогом. Якщо порівняти ще з попереднім тижнем, то ми бачимо, що захворюваність зменшилась ще майже на 15%. Тобто сказати про те, що в нас щось відбувається і зростає число якихось інфекційних хвороб, на даний момент ми не можемо. Якщо в абсолютних числах, то це понад 8 тисяч людей на Львівщині за останній тиждень захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, і з них 106 були загалом госпіталізовані в усі заклади, які надають таку допомогу. І, власне, якщо ми говоримо про розбивку за віком, то діти до 17 років включно становлять майже 54% з числа всіх, хто звернувся по медичну допомогу. Окремо із статистики, хто мав з них ускладнення у вигляді запалення легень, пневмонії, хто не мав, ми не маємо. Єдине, за попередній тиждень лише в однієї людини підтвердили коронавірус. У двох випадках був виявлений грип Б і інші респіраторні вірусні інфекції. Тому сказати, що щось надзвичайне відбувається на Львівщині на сьогоднішній день, я не можу, не маю таких підстав. Чи має місце пневмонія, яка от розвивається безсимптомно? Ми маємо попередити наших глядачів, якщо так, на що їм звертати особливу увагу? Завжди глядачі повинні звертати увагу на те, що якщо чи це дитина, чи це доросла людина почуває себе не так, як вона почувала вчора, якщо зростає температура, яку важко збити, а основне, якщо людина відчуває задишку, то це підстава чим швидше сконтактувати з сімейним лікарем, який подальшу логістику дій розповість, або якщо стан погіршується раптово, це і підстава звернутися до диспетчера екстреної медичної допомоги, який в подальшому скоординує, які наступні дії повинні бути. Тобто, якщо стан погіршується, то це дзвіночок, що чекати не потрібно. А загалом весь принцип сімейної медицини побудований на тому, щоб люди, коли відчувають зміни в стані свого здоров'я, сконтактували з сімейним лікарем, який далі дасть поради, чи залишатися дома, чи прийти до нього, чи госпіталізує в стаціонар. Все залежить від стану. Якщо ми говоримо, зокрема, про пневмонію, то є певні стандарти обстеження, діагностики, лабораторного обстеження – для того, щоб встановити діагноз. Але пневмонія – це хвороба, яку може викликати вірус, бактерія, знов той самий кашлюк, про який ми зараз говоримо, який активізувався на Львівщині. Одне з його ускладнень теж є пневмонія. Вірус кору викликає пневмонію. І низка бактерій, тобто, ну, зокрема, це там пневмокок, стрептококі, стафілококі, їх дуже багато мікробів, які можуть викликати запалення легень, пневмонію. Але, власне, лікар може призначити обстеження, виявити, чому саме хворіє людина, чи, зокрема, дитина, і відповідно до тих результатів призначити лікування таке, яке максимально може спростити перебіг захворювання і пришвидшити одужання. Ну, якщо говорити про виникнення такої речі, як пневмонія, чи можна її якось застерегти, так? Ну, якимись ліками чи якимись вакцинами, чи взагалі таке явище, ну, неможливо передбачити, щоб від нього вберегтися якимось чином таким вакцинальним. Я, як мама, можу сказати, що вакцинували дітей такими вакцинами, як Синфлорікс, Плевенарк. Наскільки вони є дієві в цьому?
Якщо ми зараз говоримо, що пневмонію в принципі можуть викликати понад 150 різноманітних збудників, то, на жаль, провакцинуватися від всіх них на сьогоднішній день неможливо. Але ми маємо можливість захиститися в сезон від грипу, зробивши щеплення, оскільки грип є одним з збудників, ускладненням якого може бути пневмонія. Ми знаємо, що коронавірус аналогічно дає ускладнення у вигляді пневмонії, ми можемо попередити, зробивши щеплення. Те, що ви назвали, це чудові вакцини, які захищають від пневмококу. Власне, пневмокок – це різновид стрептококу, який може викликати не лише пневмонію, а запалення так званих пазух навколо носових, фронтальної, яка знаходиться на чолі, тобто ми частіше згадуємо гайморові пазухи, ну, в тому числі запалення легень і ще низку нехороших хвороб може викликати пневмокок. Тому ви чудово зробили застерегти, профілактувати це захворювання надзвичайно важливо не лише у дітей, але і у людей старше 65 років. Це теж є та група ризику, яка, зустрівшись з пневмококом, може хворіти важко. Тому такі вакцини, звичайно, захищають. В чому мінус? Ці вакцини треба придбати самому. Вони належать до числа рекомендованих і не закуповуються державним коштом. Якщо ще говорити, як можна захиститися від хвороби, яка викликає пневмонію, це гемофільна інфекція. Безкоштовно держава в нас вакцинує діток до 5 років, і, власне, гемофільна паличка – це теж той збудник, який може викликати запалення легень пневмонії. Від нього захищаємося. Вакцинуючись від кору краснухи і підпаротиту, відповідно, ми захищаємося від корової пневмонії, яка може бути у випадку, якщо людина захворіє. Ну, тобто, загалом, якщо ми своєчасно робимо всі щеплення, які рекомендує лікар, якщо ми навчені контактувати з лікарем і звертатися, комунікувати при перших розладах в стані здоров'я, тоді не допустимо до пневмонії, бо пневмонія – це, як правило, вже ускладнення чогось. Дуже рідко буває пневмонія як первинне, власне, явище. І якщо своєчасно звернутися по допомогу, я не скажу 100%, але, звичайно, більше шансів своєчасно виявити причину, вплинути на причину, і тоді до пневмонії, можливо, не дійде стан організму людини, дорослої чи дитини. Висновок такий: самолікуванням вдома ми не займаємося. Якщо нас щось турбує, ми обов'язково звертаємося до лікарів, як і дорослі, так і діти. Але якщо повертатися до теми вакцинації, хочу спитати про той факт, вже не про пневмонію, але про інше. Прокоментуйте, що те, що фармацевтична компанія AstraZeneca вперше визнала, що її вакцина від COVID-19 може викликати різні побічні ефекти, зокрема, йдеться про тромбоз. І одразу питання, чи багато людей із нашого регіону щепилися саме цією вакциною? Якщо ми згадаємо кількість хворих, які раптово почали хворіти на COVID-19, то зрозуміло, в всьому світі і в Україні вакцина – це була тим єдиним порятунком, панацеєю, на яку ми всі чекали. І завдяки її впровадженню ми не маємо надзвичайно великої кількості летальних випадків. Але якщо ми говоримо загалом про вакцинацію від COVID-19, то в Україні було провакциновано майже 36 мільйонів населення загалом, тобто 16 мільйонів перша доза, 15 – друга доза, 3 мільйона бустер перший, другий вже менше 506 тисяч. І, власне, якщо ми говоримо про AstraZeneca, то в Україні нею було провакциновано 3 мільйона 779 1164 особи. Відповідно, точної цифри, скільки людей отримали саме цю вакцину у Львівській області, я вам на сьогоднішній день сказати не можу. Але, власне, на Львівщині 633 людини після вакцинації, власне, вакциною AstraZeneca повідомили про підвищення температури тіла понад 38 градусів, тобто було зафіксовано як несприятлива подія після імунізації. Але зрозуміло, що кількість вакцинованих людей, якщо ми говоримо на загалом, в нас на Львівщині було вакциновано понад 2 мільйона осіб з всіма вакцинами разом. І мушу сказати, що число оцих несприятливих подій після імунізації по AstraZeneca є значно меншим, ніж, зокрема, після нашого відомого Pfizer або вакциною Comirnaty. Тому якихось надзвичайних ситуацій, пов'язаних з використанням вакцини AstraZeneca, на Львівщині зареєстровано не було. Ну, добре, але так, щоб ми були корисними нашим глядачам, на які
зміни в своєму організмі реагувати, щоб от людина зараз слухає, та, наприклад, яка вакцинувалася даною вакциною, ну і може розпочати переживати. На що їй звертати увагу? Абсолютно немає підстав переживати, в принципі, оскільки вакцина подіяла, виробила антитіла, все. Тобто це час, пов'язаний вакцинацією і несприятливою подією після імунізації, рахується один місяць. Тобто зрозуміло, що часу пройшло вже значно більше. І загалом людина повинна завжди реагувати на стан свого здоров'я, знати свій рівень артеріального тиску, пульсу, хоча б там один раз в рік відвідувати сімейного лікаря, навіть якщо її нічого не турбує, для того, щоб визначити рівень цукру в крові, для того, щоб здати аналізи і в тому числі здати, як в неї працює згортальна система крові, так звану здати коагулограму. І якщо якісь є в людини певні відхилення, а вони, як правило, є майже всіх людей старше 45 років, то сімейний лікар своєчасно призначає коригуючу терапію для того, щоб не було цих тромбозів, не було інфарктів, не було інсультів. Наша задача проста – звернутися, коли нічого не турбує, хоча б раз в рік до сімейного лікаря, який вже зможе взяти таку людину під нагляд, контролювати її стан для того, власне, щоб і не виникали ці загрозливі стани ситуації. Нам потрібно любити себе і знати, що дуже багатьох речей можна запобігти лише завдяки таким скринінговим обстеженням і своєчасній корекції стану свого організму. Ну, це золоті слова, які повинні всі почути. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися, поговорити про епідеміологічну ситуацію в нашій області і, зокрема, про те, як варто дбати про своє здоров'я, на що в першу чергу звертати увагу і як вберегтися від багатьох неприємних хворіб. І з нами у цій частині головного за день була Наталія Іванченко-Тімко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.